вихідні пройшли тихо, мирно, спокійно, слава Богу, завдячуючи Збройним силам України. Були часті повітряні тривоги, ви наблюдали всі вихідні, але у нас на Черкащині все мирно, все спокійно. Хочеться зазначити, що підприємства критичної інфраструктури працюють. Звичайно, є проблеми. Проблеми із постачанням палива, це перш за все. Друге, у нас питання є по водопровідно-каналізаційному нашому господарству, це, зокрема, електроенергія. Ми так бурно перед війною обговорювали підняття тарифу на водопостачання та водовідведення. Розуміємо, що військовий стан, ми тариф не піднімали, але ж заборгованість за електричну енергію у нас на підприємстві існує, вона росте. Тому будемо, знову ж таки, повертатися до довоєнного періоду, обговорювати економічні питання, зокрема, наших комунальних підприємств. І, можливо, сьогодні у нас буде нарада з водопостачальним підприємством про підняття тарифу. Розумію, що це не популярне рішення, але нам до цього треба йти, щоб не зупинити взагалі роботу нашого комунального підприємства, тому що в період військового стану нам електроенергію, звичайно, не відімкнуть, не відключать, але сплачувати за неї кошти постачальникам потрібно. Тому сьогодні і на цьому тижні, я думаю, ми будемо плотно займатися цим питанням. Щодо надання гуманітарної допомоги, щоденно ми звітуємося перед громадою через наші засоби масової інформації. Сьогодні хочу зазначити, що ми будемо видавати першу допомогу внутрішньопереміщеним особам. Ця допомога буде видаватися в приміщенні міської ради. Сьогодні з 11 години до 16 години внутрішньопереміщеним особам при собі потрібно мати паспорт громадянина України та довідку внутрішньопереміщеної особи. Це продуктові пакети, які ми будемо видавати. Сьогодні ми їх сформували 1500 продуктових пакетів, тому 1500 особам ми зможемо видати цю гуманітарну чи благодійну допомогу. Завтра і післязавтра ми продовжимо роботу з 9 години до 16, тому звертаюся до всіх внутрішньопереміщених осіб. Сьогодні з 11 години до 16, завтра та післязавтра з 9 до 16 години в приміщенні міської ради можете запитати і отримати цю гуманітарну допомогу. В іншому у нас все без змін, тому я традиційно дякую Збройним силам України. Все буде Україна і слава Україні!